Вітаю студію, вітаю товариство. Ну що, просили б вас поділитись оперативною інформацією по Бахмутському напрямку. В будь-якому разі прилетіли новини такі, що Збройні сили України продовжують наступ південніше Бахмута і відбивають ворожі атаки біля Богданівки, Хромового та Андріївки. Про це, принаймні, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Розкажіть, будьте добрі, детальніше про це. Ну, скажу так, ситуація непроста. Справа в тому, що якщо взяти порівняння, наприклад, з тим же самим Запорізьким напрямком, то там ворог теж готувався до нашого наступу. І, безумовно, це все йде доволі таки важко. Але, тим не менше, наші Збройні сили просуваються повільно, але впевнено це просування є. Просування ускладнюється, по-перше, тим, що якщо взяти, наприклад, такий напрямок, як Хромово, Богданівка, саме цей напрямок, там справа в тому, що орки давно вже вибудували доволі таки серйозну оборону. Так, звісно, що це не йде ніяке порівняння, наприклад, якщо це брати там оборону Запорізької області, але тим не менш. Але справа в тому, що вони знаходяться на висоті, і також їхні вогневі точки, тобто це все нам дещо важкувато там наступати, але тим не менш просування є. Що стосовно, якщо казати за артилерію, так, якщо брати, наприклад, важку артилерію, то з нашого боку є певна перевага. Але ворог це все намагається компенсувати дронами камікадзе типу ланцета, так, а також FPV-дронами, які вони також навчилися користуватися. Ну, окрім цього, також ворог і намагається повернути свої позиції. Наприклад, якщо брати такий напрямок, як Кліщіївка, там ворог намагається відбити, але це все закінчується для нього досить великими втратами. Пане старший лейтенанте, якщо брати, наприклад, крайні два тижні і говорити про якусь таку умовну інтенсифікацію боїв, чи навпаки їхнє легке, так би мовити, послаблення, як ви оцінюєте оті от крайні два тижні? Ну, якщо порівнювати з зимовою весняною кампанією, це ніякі порівняння не йде. Тобто, довгий час на Бахмутському напрямку, саме там, де з боку часів Яр, Хромово, Бахмут, ну, Кришівки, там більш гарячіше було, то в основному це були позиційні бої. Але, знову ж таки, ворог намагався малими групами і за допомогою своїх ДНГ просуватися, так, і створювати нам певні проблеми. Але якщо казати в цілому, то це більше були позиційні бої та також артилерійські дуелі. Але це все одно не йде порівняння те, що було взимку. Якщо говорити про загалом оперативні цілі, які ставить перед собою ворог, тобто, наскільки я розумію, якщо вони не збільшують інтенсивність, то вони намагаються просто стабілізувати в той чи інший спосіб лінію Бахмутського фронту. Тобто вони не кидають додаткову кількість велику підрозділів. Наскільки я розумію, вони доволі так економно ставляться і до використання бронетехніки. Можливо, я помиляюся. Просто хотів, щоб ви скоригували зараз оцю от оцінку ситуації. Ну, дивіться, щодо економії техніки. Справа в тому, що наскільки вони економлять, скільки вони не можуть підійти. Бо тут справа в тому, що як ми користуємося тими ж самими FPV-дронами і тими ж самими наявними дронами камікадзе, так, західного зразка в тому числі. Це дещо дещо ускладнює, так, використання тих же самих танків. Якщо, наприклад, от у танка Т-72, Т-90, дальність прямого пострілу це до 5 кілометрів, а вони не можуть на таку відстань підійти. Чому? Тому що там це одразу мішень для, знову ж таки, наших дронів FPV і дронів камікадзе. Та ж сама ситуація, на жаль, і з нашого боку. Тобто ми теж дещо в цьому обмежені, тому що вони так само б'ють по нашій техніці.
Тому і за цього, звісно. Але вони не жалкують свої піхоти, і вони її кидають, ну, як ото м'ясо, знаєте. Але тим не менш, якщо порівнювати з зимовою кампанією, як це все було, так, коли там була наварма цих штурмів, так. Але зараз і ворог і тут більш обережніше це робить. Так, і це все відбувається за тактикою малих груп. Але тут ще одна тенденція така, що вони кинули доволі такі серйозні підрозділи, так, типу їхнього ССО, у них є 22-й так званий центр ССО, так, яку задача входить далеко, не штурмувати посадки, а вони використовуються для роботи в найближчому або навіть глибокому тилу. Як, наприклад, наші підрозділи працюють там в Криму, тому ж самому, так, вже відомі операції, наші ГУР працювали, також деякі підрозділи СБУ, наші сили спеціальних операцій. Це просто каже про те, що їм не вистачає піхоти, їм не вистачає кваліфікованих сил для того, щоб вести наступальні дії. Що стосовно наміру ворога просуватися далі, безумовно, в нього є такі плани. Адже стратегію ніхто ж не відміняв, саме захоплення повністю всю Донецьку і Луганську область до адміністративних кордонів. Ці плани є. Якщо ми кажемо на оперативному рівні, то звісно, що в них є плани, я в цьому впевнений, просуватися на той же самий Часів Яр, для того, щоб це створити плацдарм для просування на такі населені пункти, як Константинівка, а там далі на Краматорськ. Тобто такі плани, безумовно, є, і вони від них не відмовлялися, але зробити вони це не можуть на даний момент. Пане старший лейтенант, наостанок хотів би вас розпитати про російські ССО, які орієнтовно завдання вони виконують на вашому напрямку. Тому що подібної інформації я не зустрічав. Так, дуже багато говорилося про російських тих чи інших представників регулярних утворень там чи про вагнерів. Але, наприклад, якщо говорити про російських ССОшників. Ну, вони намагалися, справа в тому, що повпливати на нашу логістику. Ну, тут я ніякої таємниці не відкриваю. Можете подивитися карта Deep Steps, так. І там є дорога така, яка йде від Константинівки через Іванівське, через Бахмут. По цій дорозі давно вже кишать ті ланцети, ФПВ, і там дещо було ускладнено просування. А десь приблизно тиждень-два тому зустрічалися, тобто була така справа, що вони атакували деяку нашу техніку. Так? Також вони намагалися в районі Кліщівки відбити наші позиції, тобто допомогти піхоті. Але це для них нічим не закінчилося. А от створювати проблеми саме з логістикою, це досить небезпечно. І вони це можуть, і, на жаль, це створює для наших Збройних сил деякі проблеми.